Сьогодні говоримо про 9 книжок Ніла Геймана і навіть згадаємо трошки про екранізації. У 2016 році видавництво KM Books видало «Кароліну» Ніла Геймана у перекладі Олександра Мокровольського. І схоже, що українським читачам автор сподобався, оскільки у наступні роки вийшло багато його книжок вже від інших перекладачів. Я прочитала майже всі. Щоправда, частину з них в оригіналі. І хочу розповісти, які сподобалися мені найбільше, а які не справили особливого враження. У нас є 4 категорії. Буду перечитувати, улюблені книжки, до яких хочеться повертатися. Хороші – ті, які загалом сподобалися. Непогані – ті, які непогані, але якось не вау. І не для мене – ті, які чомусь суттєво не підійшли мені, але можуть сподобатися іншим. Почнемо з «Кароліни». Це повість для дітей десь 9-12 років. Книжка доволі коротка, але це не заважає бути захопливою і навіть страшною. Кароліна разом із батьками переїжджає до старезного будинку. Батьки дівчинки працюють і не приділяють їй достатньо уваги. А старезні двері на кухні кличуть їх відчинити і поринути у, як потім виявиться, дуже і дуже небезпечні пригоди. «Кароліна» отримала кілька премій, зокрема «Х'юго» та «Небюлу», а у 2009 році була екранізована у вигляді мультфільму. Єдиний мінус історії, мабуть, у тому, що вона доволі коротка. Трохи схожі теми автор піднімає у ще одній своїй книзі, яка сподобалась мені більше. Тому «Кароліну» додамо до хороших. «Обережно, тригери» – це збірка оповідань та віршів Геймана, які вже виходили в англомовних журналах та антологіях. Звучить не дуже захопливо, але насправді це непоганий варіант, щоб познайомитися з автором і зрозуміти, чого варто чекати від його дорослих історій. Мене автор зацікавив, тож я продовжила читати далі. Додаю збірку до хороших. «Небудь де» – це новелізація одноіменного серіалу 96-го року, сценаристом якого виступив Гейман. Сам серіал я не бачила, але, схоже, що він був низькобюджетним і не дуже популярним. Проте роман «Небудь де» став улюбленою історією для багатьох читачів, які з нетерпінням чекають на його продовження, анонсоване 3 роки тому. Головний герой допомагає бездомній на вигляд дівчині, після чого інші люди перестають його помічати. І він змушений спуститися у Нижній Лондон, де живуть такі, як він. Світ Нижнього Лондону справді дуже цікавий. І мені сподобалося, що особливу роль у ньому відіграють не якісь там феї, вкриті блискітками, а люди, у яких немає справжнього дому і яких суспільство звикло не помічати. Але при цьому історія та персонажі мене не дуже захопили, тому відправляю книжку у непогані. Книга «Кладовище» – це підліткова історія про хлопчика, якого після смерті рідних прихистили привиди. Виховують малого за всіма правилами кладовища. Вчать зникати, відчиняти браму гулів, чемно вітатися з представниками останніх 9 століть, а ще кликати на допомогу французькою, азбукою Морзе та мовою нічних кощавців. Прочитавши її вперше, я була у захваті, тому читатиму ще. А якщо ви звертаєте увагу на відзнаки, то варто згадати, що книга отримала Небюлу та медаль Карнегі. Скандинавська міфологія. У цій книзі автор просто віддає шану своїм улюбленим міфам, змішуючи деталі з прозової та поетичної ед. Нічого особливого, але й поганою її не назвеш. Якщо ви цікавитеся скандинавською міфологією, видавництво Жупанського готує до видання старшу еду в перекладі з ісландської. Ось там справді повинно бути цікаво. На щастя, молоко. Книжка на 6-8 років, і я точно не її аудиторія. Батько пішов в магазин за молоком і довго не повертається. А коли нарешті приходить, діти змушують розповісти, що ж його затримало. І він вигадує заплутану фантастичну історію з динозаврами і прибульцями. «Американські боги» – перша книга, яка більшості спадає на думку, коли згадують автора. У ній Гейман зобразив давніх богів у сучасній Америці та їх протистояння із новими богами. Була відзначена преміями «Х'юго» та «Небюла». Головний герой на ім'я Тінь виходить із в'язниці і потрапляє на роботу до містера Середи, разом із яким вони вирушають у автомобільну подорож країною. Навколо тим часом розгортається боротьба між різними богами. Також у книзі є розділи про переселенців зі Старої Землі та як їхні вірування перебували разом з ними у США. Але ці розділи виглядають радше як додаткові матеріали, а не як частина роману. Загалом для мене книга була цікава лише окремими класними сценами, але не сюжетом. Думаю, що вона все-таки не для мене. «Американські боги» були екранізовані у вигляді телесеріалу, і мені він теж, на жаль, не сподобався. Надто швидкий, кольоровий і кліповий. «Добрі передвісники» – роман, написаний Гейманом у співавторстві з Террі Пратчеттом. Отже, від нього можна очікувати багато гумору, хорошого знання людської природи і, на жаль, для мене, стрибання із голови в голову та великої кількості персонажів. Але спочатку про сюжет. У його центрі демон Кроулі та янгол Азарафаїл, які вже так довго живуть на землі, що звикли одне до одного і навіть виробили певні правила, щоб одне одному не заважати. А ще, як не дивно, вони поділяють спільну любов – любов до людей.
Та от халепа, рай та пекло саме запланували апокаліпсис. І все складається так, що наші герої пробують спершу неусвідомлено, а потім вже й усвідомлено зірвати ці плани. У 2019 році «Добрі передвісники» були екранізовані у вигляді телесеріалу. Як на мене, екранізація дуже вдала. Актори, що зображають Кроулі та Азарафаїла, роблять це дуже добре, а ті кілька сцен, аналогів яких немає у книжці, роблять історію лише кращою. Проте, як книжка, на мою думку, ця історія не найкраща в автора. І наостанок – «Океан в кінці вулиці». Тут є тема, яка піднімалась також в «Кароліні» – дорослі, у яких немає часу на своїх дітей. А ще тут вони не вірять головному герою, коли він говорить про те, що їхня з сестрою нова няня – то страшний монстр. Проте ця книжка розрахована на дорослих. Вона починається з того, що оповідач повертається у рідне містечко на похорони і несподівано для себе починає згадувати події, які відбувалися, коли йому було 7. Малим він дуже любив читати, і то була його найбільша радість. А ось друзів у нього не було. У батьків справи теж почали йти не дуже, і йому довелось переїхати у кімнату сестри, з якою вони не могли знайти спільну мову, а його власну кімнату почали тепер здавати. І ось одного дня він знайомиться з Летті Хемсток, яка живе на фермі в кінці вулиці. Тільки ота сім'я трохи дивна. Вона складається з Летті, її мами і бабусі, і вони утрьох справляються з усією роботою по господарству, а ще мають певні магічні здібності. Оповідач завжди думав, що в якийсь момент Летті просто переїхала до Австралії, щоб жити разом із своїм батьком. Але почавши згадувати своє дитинство, розуміє, що насправді трапилося зовсім інше. У цій книжці є кілька тригерних тем. Загибель домашнього улюбленця, рукоприкладство з боку батька, самогубство. Але автор так вміло збалансовує їх з тим зачудуванням і маленькими радостями, якими сповнене дитинство, що я просто не могла відірватися. Однозначно перечитуватиму її в майбутньому і раджу як книжку для знайомства з автором. Отже, у нас вийшов ось такий рейтинг. Якихось однозначних тенденцій по рокам не спостерігається, тому цілком можливо, що щось із нових книжок автора зможе потрапити до улюблених. А яку книжку рекомендуєте ви для знайомства з Нілом Гейманом? Розповідайте у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Гарного читання!